Шановні українці, українки, сьогодні у мене небагато слів, немає багато часу, і є дуже багато емоцій і ще більше завдань. Такий зараз момент. Переломний момент, коли говорити можна і треба тільки... Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky dalam pernyataan terbarunya Kamis tanggal 31 Maret meminta angkatan bersenjata tidak terpengaruh pernyataan Rusia untuk menarik mundur pasukannya. Perang sepertinya akan bergeser ke wilayah Luhansk dan Donetsk atau Donbas. Zelensky menegaskan Rusia menarik pasukan bukan karena hal lain melainkan kekuatan pertahanan Ukraina yang solid. Kita tidak akan menyerahkan semeter pun tanah air kita kepada penjajah, kata Zelensky via media resminya dikutip Tribun Timur. Шановні українці, українки, сьогодні у мене небагато слів, немає багато часу, і є дуже багато емоцій і ще більше завдань. Такий зараз момент. Переломний момент, коли говорити можна і треба тільки про найголовніше. Так, є переговорний процес, який продовжується, але це поки що слова, поки без конкретики. Є також інші слова, які звучать про нібито відведення російських військ від Києва і Чернігова, про нібито зниження активності окупантів на цих напрямках. Ми знаємо, що це не відведення, а наслідки вигнання, наслідки роботи наших захисників. Але також бачимо, що у цей же час відбувається накопичування російських військ для нових ударів на Донбасі. І до цього ми готуємось. Ми нікому не віримо у жодні красиві словесні конструкції. Є реальна ситуація на полі бою, і зараз це найголовніше. Ми нічого не віддамо і будемо боротися за кожен метр нашої землі, за кожну нашу людину. У такій ситуації, в якій зараз перебуває наша держава, не повинно бути таких дискусій, до яких суспільство і наш політикум звикли у мирний час. Якщо хтось робить вигляд, ніби може повчати наші Збройні Сили України, як воювати, як протистояти ворогу, то найкращий шлях – це зробити – відправитись на поле бою безпосередньо. Не з крісла вдома чи в тому місці, куди виїхали за безпекою, а з реальних бойових зіткнень. Якщо до цього не готові, не варто і починати повчати наших захисників та наших захисниць. Сьогодні у мене був дуже активний дипломатичний день. Складний, пріоритети відомі. Їх 3: зброя для України, нові санкції проти Росії та фінансова підтримка для нашої держави. Відбулася розмова з президентом Сполучених Штатів Америки Байденом. Дуже детальна, тривала годину. Звичайно, подякував Сполученим Штатам за новий пакет гуманітарної допомоги обсягом в $1 мільярд США і додаткові $500 мільйонів прямої бюджетної підтримки. І наголосив на тому, що саме зараз переломний момент. Я назвав президенту Байдену, що необхідно Україні, і був максимально щирий з ним. Для нас принципова підтримка Сполучених Штатів. І зараз особливо важливо підставити плече Україні, показати всю могутність демократичного світу. І якщо ми хочемо боротись за свободу разом, то тоді ми просимо у наших партнерів. А якщо ми реально виборюємо свободу та захист для демократії разом, то ми маємо право вимагати допомогу у цей переломний непростий момент. Танки, літаки, артилерійські системи. Свобода має бути озброєною не гірше, ніж тиранія. Про це сьогодні говорив також у зверненні до парламенту народу Норвегії. Однієї з держав, яка підтримала нас відчутно, закликав ще допомагати Україні. Також зброєю, також санкціями проти Російської Федерації. Говорив сьогодні з президентом Єгипту та зі спадкоємним принцем Об'єднаних Арабських Еміратів. Роблю і робитиму все, щоб наш народ міг захищатися, поки не відновить справедливість на українській землі та в Чорноморському регіоні. Це наш фундаментальний інтерес, це наше виживання. Саме за виживання українського народу ми зараз і боремось. У цій війні без будь-яких перебільшень, вітчизняній війні проти Росії. І зараз хочу зазначити ще декілька важливих речей. Перше, є ті, хто працює разом з усіма на оборону держави, на те, щоб Україна могла вибороти своє майбутнє. Ми цінуємо роботу кожної такої людини. А є ті, хто даремно витрачає час і працює тільки на те, щоб залишатись при посаді. Сьогодні я підписав перший указ про відкликання такої людини, такого посла України з Марокко.
Також повернуто посла з Грузії. При всій повазі не буде зброї, не буде санкцій, не буде обмежень для російського бізнесу. Шукайте, будь ласка, іншу роботу. Чекаю конкретних результатів в найближчі дні від роботи наших представників у Латинській Америці, на Близькому Сході, у Південно-Східній Азії та у країнах Африки. Таких же результатів днями чекаю від військових аташе. Дипломатичний фронт – це один з ключових фронтів. І всі там мають працювати максимально ефективно на перемогу і допомогу нашої армії. Як кожен наш захисник на полі бою, так і кожен на дипломатичному фронті. І друге, вже традиційно сьогодні перед записом цього звернення за поданням головнокомандуючого підписав указ про відзначення державними нагородами наших військових. 122 захисника, з них 23 посмертно. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Вічна слава усім нашим героям. Слава Україні!